Є програма дороговартісного лікування, яка передбачає надання при певних умовах допомоги таким громадянам. Є і ліки їм окремо оплачуються за пільговими рецептами. Тобто є якби сьогодні таких багато програм. Зрозуміло, що можливо вони десь не є в такому на достатньо фінансовому рівні, в підвищених розмірах, але все рівно вони сьогодні справно виплачуються.